Доброго дня, шановні колеги! Мені хочеться привітати вчителів мистецьких дисциплін з початком навчального року. Актуальним для викладачів мистецьких дисциплін у цьому році буде робота над підвищенням власного професійного рівня у плані підготовки до викладання нового інтегрованого курсу «Мистецтво» у основній та старшій школі. У зв'язку із цим слід звернути увагу на удосконалення методичних навичок, прийомів щодо впровадження їх в навчально-виховний процес, на оволодіння новітніми технологіями, проєктними, комп'ютерними, інформаційними, художньо-педагогічними, арт-терапевтичними технологіями. Я запрошую вас взяти активну участь у проведенні і відвідуванні наших міських навчально-методичних заходів, майстер-класів, семінарів практикумів, наукової конференції з предмету мистецтва. А також пропоную взяти активну участь вчителям художньо-естетичних дисциплін, їх вихованцям, керівникам закладів позашкільної освіти у творчих мистецьких заходах, пленері, які присвячено Дню звільнення міста Запоріжжя від загарбників, Дню козацтва, і відбудеться він на базі території міського палацу дитячо-юнацької творчості на початку жовтня. Пропоную взяти участь у вокальному конкурсі «Дніпрові чайки» в листопаді. І в четверте у нашому місті відбудеться конкурс театральної майстерності «Мельпомена Запоріжжя» на базі міського палацу дитячої та юнацької творчості у березні місяці напередодні Всесвітнього дня театру.